Недитяча пожежа у центрі Алматы на одному з центральних перехресть міста після карколомного тарана вибухнув і загорівся бензовоз. Два під'їзди житлового будинку, поруч із якими сталася аварія, вигоріли ущент. Кажуть про щонайменше одного загиблого. На відео з автомобільного реєстратора видно, як водій цистерни намагається загальмувати, горять стоп-сигнали, але машина не зупиняється і таранить усе на своєму шляху. Далі бензовоз врізався у стоп і завалився на бік. За лічені секунди пролунав вибух. Охоплений полум'ям, бензовоз розтікся дощовими стоками по прилеглих вулицях. У вогні опинився фактично цілий квартал. За офіційними даними, вщент вигоріло 8 автівок, але свідки кажуть, що більше. Так само суперечлива інформація стосовно потерпілих. На форумах у мережі пишуть про кількох загиблих, які у момент зіткнення сиділи у легковиках.